Ранок суботи. Віддалений район Дніпра. Навколо паркової зони збираються безхатьки та нужденні. Тут волонтери і отець Сергій Крамаренко готуються роздавати їжу. Звісно, з дотриманням карантинних обмежень. Одягають захисний костюм, маски, рукавички та разом з волонтерами приступають до роботи. Ми говоримо на касіора. Ну, там ще небольшое количество людей. Ми зараз думаємо про те, щоб викупити у міста бувшу молочну кухню, яку можна переоборудовати в столову для нужденних. Не просто от такі акції робити, а іменно столову, відповідаючи всім санітарним нормам. Добру справу 3 роки тому започаткував пан Валентин. Говорить, хотіли не просто дати людям їжу, а й підтримати у скрутних життєвих обставинах. Тому одним допомагають зробити документи, іншим зібрати дітей до школи чи знайти роботу. Я всю життя тут живу і багатьох якби знаю. І, ну, до того, як це з'явилося, ще таке служення у нас. Ми просто, ну, як би, реабілітацією, що там займаємося людьми. Ми ходили їм там, проповідували. Як би, ми знайомі практично з усіма. Така собі соціальна їдальня працює раз на тиждень. Волонтери куховарять цілий день напередодні. Готують першу страву та кашу з м'ясною підливою. Кошти, щоб придбати необхідні продукти та засоби індивідуального захисту, жертвують прихожани храму. Всі наші браті і сестри, які ходять в наш приход, якраз вони і являються спонсорами цієї діяльності, яку ми робимо. У нас немає великих спонсорів, як в інших храмах. У нас є браття і сестри, які діляться своїми пожертвуваннями, пусть небольшою крохтою, але діляться для того, щоб ми могли накормити нужденних. За годину волонтери нагодували майже 60 чоловік. Люди задоволені і вдячні. Кажуть, поїли смачних домашніх страв і з нетерпінням чекають наступної суботи. Я вже давненько вкусив, мені дуже вкусно, я хороше все. Наталія Гейман, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».